У центральному районі Харкова відновили пологовий будинок. Ще 1 березня 22-го росіяни скинули поруч із лікарнею авіабомбу. Тоді ніхто з породіль не постраждав, пацієнток з немовлятами вчасно вивели в коридори. Нині будівлю відбудували, додали нове обладнання, облаштували укриття за кошти іноземних благодійників. Про великий ремонт у пологовому – далі в матеріалі. Так виглядали палати пологового будинку 1 березня 2022-го. Тоді неподалік від лікарні російський літак скинув авіабомбу. Настільки потужний був вибух там, що вибухової хвилі у нас була пошкоджена, ну, так от десь на той час 150 вікон, 150 внутрішніх дверей, було пошкоджено дах, пошкоджено ліфтове обладнання, палення, система опалення. 50% будівлі було зруйновано. Медичні працівники, які під час авіанальоту були з пацієнтами, згадують, як підтримували жінок і рятували новонароджених. Породіль в шоці. Лікарі, співробітники в ще більшому шоці, бо мали їх врятувати, мали їх спускати. В палаті інтенсивної терапії було 7 жіночок. Були з малятами, були без малят. Без вікон, без дверей і без опалення. Тоді, у березні 2022-го, пологовий довелося закрити. І лише через півтора року, у серпні 2023-го, тут почали ремонт. А цього тижня медики повернулися до роботи. 2 роки були без роботи, раді дуже повернутися. Будівлю відновили. Є і дещо з нового обладнання. Апарат новий, стіл в тій палаті реанімаційній. Лампа для лікування діток. Кювези і палати спільного перебування, операційні і лабораторія. 24 показники ми видаємо. Ну, основне – це, звичайно, гемоглобіни, сої, лейкоформули. Дуже швидко, буквально за 1 хвилину він видає аналізи. Можна використовувати як капілярну кров, так і венозну. На вимогу часу у цокольному поверсі облаштували укриття на 100 людей. Ми знаходимося в укритті, яке буде використовуватись під час повітряної тривоги, під час небезпеки, яка може бути та є в місті Харкова. В укриття жінок та новонароджених спускатимуть за лічені хвилини, кажуть медики. Тут зупиняється ліфт, за потреби можна буде і народжувати. Це така операційна пологова зала, де можуть проводитися медичні маніпуляції, прийняття пологів, або якесь оперативне втручання під час небезпеки, під час повітряної тривоги. Вона обладнана вентиляція, все необхідне. У лікарні порахували загальні збитки від руйнувань, яких завдав агресор, 24 мільйони гривень. Відновили пологовий коштом Міжнародної агенції з міграції. Колектив вдалося повернути. Так, лікарів повний комплект. Повернувся усі ті люди, які для нас принципові, які мали таку нагоду, таку змогу. Тепер тут чекають на пацієнток, хоча народжуваність у Харкові нині скоротилася в 4 рази. За останнім часом це десь складає порядка десь 2,5 тисяч. Якщо раніше це було 8-12 тисяч за рік, тому значно зменшилось. Народжувати в першому міському пологовому будинку можуть і харків'янки, і переселенці. Тут приймуть усіх, хто уклав декларацію із сімейним лікарем. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».